Протягом тижня учасники студії «Руда Миша» ліпили персонажів в каски, як козаки Миколаю допомагали. Для того, щоб виготовити 20 персонажів, вони використали 1 кілограм пластиліну. Керівник студії «Руда Миша» Олена Мудра розповіла, дітей поділили на 9 команд. Кожна команда працює над одним з епізодів мультфільму. Техніка дуже цікава, називається стоп-моушен анімація. Для того, щоб її робити, достатньо будь-який мобільний телефон, закачати безкоштовну програму стоп-моушен або ще якась інакша лікова анімація. І вдома можна створювати дітками мультфільми. Для того вам потрібно зробити ось такий картун-бокс. Це винахід нашого друга Тараса Москаленка. І він робиться з картопки, він робиться з коробочки, ціна якій 10 гривень. Потім ці всі кусочки ми з мультиків вилучаємо, об'єднуємо їх і створюємо вже один мультфільм в монтажній програмі. Сюжет мультфільму – козаки допомагають Миколаю роздарувати дітям України подарунки, які він загубив. Ярена Остюрк розповідає про роботу своєї команди. Зараз ми малюємо назву нашої команди і готуємося до презентації. Моя функція, я як командир команди, я допомагаю робити всі речі, ліпити, писати, малювати. Юрій Рижак для зйомок фільму зліпив 3 персонажів козаків. Буду ліпити подарунки і, ну, в принципі, те, що скажуть. Те, що потрібно буде для мультфільму, я те зліплю. Марк Яремчук працює над епізодом мультфільму як оператор. Для того, щоб знімати мультфільми з пластиліну або з паперу, потрібна програма Stop Motion, тому що тут ви знімаєте по кадрах і потім ці кадри перетворяються в мультфільм. Кожна з 9 команд мала дорослого наставника, який їм допомагав. Дітки зліпили назву нашого гуртка, це буде заставочка титри, і також зліпили учасників нашого сюжету самих козаків і подарунки, які були розсипані. Тобто ми знімаємо цей сюжет. Над робочими зйомками мультфільму, який складався з 12 епізодів, діти працювали близько години. Засновник книги рекордів Тернополя Леонід Бецюра з кінокритиком Ярославом Підгорою Гніздовським вручають диплом про рекорд. Свідоцтво про встановлення рекорду, про наймасовіше одночасне створення мультфільму дітьми за допомогою мобільних телефонів в історії Тернополя. 19 грудня 2018 року. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.